Час Великого посту, який ми розпочинаємо, пропонує нам церква. Це пропозиція. Це пропозиція для багатьох із нас, в першу чергу, це літургійна пропозиція. Ви приходите до храму, і церква вам пропонує дорогу Великого посту. І так з року в рік. Тобто це пропозиція. Вона, можна так сказати, в якомусь сенсі ззовні до вас приходить, ця пропозиція. Вона від нас в якомусь сенсі походить. Ми, які відповідальні теж за літургію. Тобто ми живемо в річному циклі. Ми живемо в річному циклі. І кожний рік є під час літургії Великий Піст. І це пропозиція ззовні Великого Посту. В цій пропозиції теж є дорога. Тобто ми будемо рухатися кожну неділю, 40 днів ми будемо рухатися. Це дорога, яка вам пропонується. Ми будемо рухатися до пасхальних свят. Тобто це не тільки час посту, ми рухаємось з вами 40 днів до Пасхи. Воно нам нагадує теж вихід народу ізраїльського з неволі єгипетської. Вони 40 років рухалися. Ісус був на пустині 40 днів. Тобто це час, який приходить ззовні, і час, який ми говоримо, що це час навернення. Тобто це час навернення. Ми рухаємося до пасхальних свят, але буде теж такий момент, коли ми будемо частіше говорити про сповідь. Декотрі з вас, можливо, якраз раз в році сповідаються, тому що є обов'язок перед Пасхою. Тобто буде ось цей момент навернення. Але, брати і сестри, це все так ззовні приходить. А що приходить від тебе? Для чого тобі цей час? Чим є цей час для тебе? Я пропоную, щоб ви так мить побули з цим питанням. А чим для тебе є Великий Піст? Якщо ви не назвете, чим є для тебе Великий Піст, це буде щось ззовні, бо так треба. Чим для тебе є цей час, котрий ми починаємо? Скажи чесно, може ти не знаєш? Може ти не знаєш? Може навіть ти мене не чуєш? Може це питання навіть до тебе не доходить? Ти чимось зайнята іншим? Чимось зайнята іншим? Може тобі якраз повідомлення прийшло і на твоєму годиннику є такий бж-бж? І ви зайняті чимось іншим. Най собі єпископ щось говорить, я собі буду робити своє. І так 40 днів, і так з дня на день. Взагалі це питання таке, для чого я сюди приходжу? Для декотрих це теж важливе питання кожний раз. Для чого я сюди приходжу? Для кого я сюди приходжу? І так само і з Великим постом, з цим періодом. Для чого він тобі? Потрібно з ним утотожнитись. Для чого він тобі, цей час Великого посту? Для чого ти знаходишся? Куди тебе дух веде? Які пропозиції ти, можливо, відчуваєш як натхнення? Для чого тобі цей час Великого посту дається? Яка це можливість для тебе? З однієї сторони, літургія буде створювати нам умови, але з другої сторони, потрібно собі створити умови Великого посту. Потрібно собі створити умови Великого посту дома. Як ти дома собі створиш ці умови Великого посту? Як ти дома в своєму звичному середовищі
будеш ці 40 днів рухатися. Ціль Великого посту, по ідеї, тобто це час відновити стосунки з Богом. Це час зглибити стосунки з Богом. Це час втихомиритись. Втихомиритись, трошки втихомиритись. Хоча вже весна в нас починає бурлити, тобто аномалія певна, з якою ми зустрічаємося, лютий, середина лютого, початок лютого, а вже весна починає, і ми теж починаємо властиво рухатися до того стану весни, воскресіння. Але час Великого посту – це час втихомиритись, час зосередитись, знайти час на глибшу зустріч з Богом. Знайти час на глибшу зустріч з Богом. І тому ми виходимо на пустиню. Навіть літургія, сьогодні міністранти приготувалися з кадилом. Я кажу, давайте без кадила. Давайте менше руху, менше зовнішнього, більше тиші, більше зосередженості. Навіть коли наші міністранти, вони з кадилом, ті двоє, які з кадилом, вони зазвичай випадають з літургії, бо їм треба, щоб то горіло. Вони там туди-сюди зайшли, подули, поговорили щось, хі-хі-ха-ха, може в мобільник подивилися, дограли якусь ігру, щоб вона жила, знаєте, як з тими є іграми, правда, їй треба живити, щоб ну, там, не втрачати. І немає його на літургії. Так, він підслужив, але його немає так до глибини на літургії. Тобто затриматись. Навіть те, що я тепер, знаєте, так проповідую, там трошки вас штормлю, якісь питання провокативні задаю, а може ти там в мобільному тепер дивишся. Це для того, щоб затримати вашу увагу. Тому що ми живемо у світі, в цьому віртуальному, новин нас все бомбардує, і ми не помічаємо те, що відбувається в душі. Ми так багато проводимо в сфері тіла, тобто в сфері оцих всіх емоційних всплесків, емоційного бомбардування, з яким ми зустрічаємось, що ми не помічаємо, що відбувається в нашому дусі. Час пустині – це, властиво, час простоти. Зосередитися більше на дусі. Щоб зменшити вихід у пустиню, щоб зменшити відволікаючий вплив речей. Коли ми хочемо затриматись, знаєте, допустимо, у мене є для вас пропозиція, зараз її озвучу. І коли, допустимо, пропозиція, щоб ви кожний день протягом 40 днів, 30 хвилин побули на молитві, закрилися в якусь кімнату, в якесь приміщення, в машині, виключили інтернет, виключили телефон. 30 хвилин і побачите, як це важко. Побачите, як це важко. 30 хвилин без інтернету, без телефону, без музики, без звуків лишніх в кімнаті або в закритому іншому десь приміщенні. 30 хвилин. У мене буде для вас така пропозиція. І коли ми виходимо в пустиню, на нас нападає, тобто ми мусимо конфронтуватися з противником. У нас є три противника. Перший противник – це світ, зовнішній світ, який тебе відволікає. Якщо ти не виключиш телефон, точно, як підеш на молитву, почнуть приходити повідомлення. Напише подружка, почне тобі шептати щось, говорити. Точно будуть зовнішні якісь до тебе пропозиції. Тобто є така частина, як світ, як оточення, що не захочуть, щоб ти затримався і зосередився. Світ не хоче. Я вам взагалі пропоную, коли ви приходите на літургію, виключати телефони. В храмі виключити телефони, виключити вібро, все виключити.
вчитися жити короткий період поза мережою. І ви тоді даєте можливість підключитися під Духа Святого, коли ви робите свідомий вибір. Зовнішній світ, розпорошення, перший ворог. Другий ворог – це в нас є, є в нас тілесна людина і є духовна людина. Тобто ми з вами поділені. В нас є одна частина, яка хоче більше духовного, а є одна частина, яка не хоче, робить все, щоб не закритися, щоб не виключити телефон, щоб не йти на молитву, щоб не піти до храму. Тобто є оця між нами внутрі боротьба тілесної старої людини і нової духовної людини. Іде боротьба часами на смерть і життя. Величезна боротьба. Ну і третє, з ким нам потрібно рахуватися, противник – це диявол, який все робить, щоб ти не пішов на глибину. Все робить, щоб ти не пішов на глибші стосунки з Богом. Колись чув, що святий отець Піо сказав таку фразу, що сатана знає, що якщо ти 30 хвилин побудеш в тиші, ти досвідчиш Бога. Якщо ти 30 хвилин побудеш в тиші, ти досвідчиш дотик Божий, і це може тебе потягнути, цей дотик Божий, і він тебе втратить, сатана. Він це знає. Тому він все робить, щоб створити шум, щоб в тебе був швидкий інтернет і світло. Він все буде для цього робити, щоб не дати тобі можливість бути в тиші. І ми можемо навіть не зрозуміти, що це від нього походить. Моя пропозиція для вас на цей Великий піст, на ці 40 днів до пасхального святкування. По-перше, поставити собі ціль, для чого тобі Великий піст? Для чого тобі Великий піст? Постав собі ціль. Дай собі відповідь. Я пропоную, хтось, не знаю, може хотіти, знаєте, ці цілі, схуднути, прочитати Святе Писання, Новий Завіт, там, чи ще якісь справи. Постав собі ціль. Я пропоную ціль зглибити стосунки з Богом. Зглибити. Це ціль про стосунок. Якщо тобі 12+, ти вже можеш собі поставити таку ціль. Зглибити стосунки з Богом. Зглибити стосунок з Ісусом. Зглибити. Піти в глибший стосунок. Друге крок – це спосіб. Яким способом? Одним зі способів, який я вам пропоную, це кожний день піти на зустріч з Богом в 30 хвилин особистого простору. 30 хвилин побути з Богом сам на сам. 30 хвилин. Запланувати собі, коли це буде, наставити таймер і бути 30 хвилин з Богом, сам на сам. Це вихід на пустиню. Залишити телефон, виключити його в режим взагалі недоступності, повідомити своїх близьких і рідних, бо тепер немає когось на телефоні, вже все, кінець світу. Не відповів, не відповіла. Повідомити ближніх, своїх, рідних, можливо, домовитися, що я йду в кімнату, мене 30 хвилин немає, бо я йду на зустріч з Богом. Це вихід на пустиню. Вихід на пустиню. Тобі все буде мішати, світ буде мішати, твоє тіло тобі буде мішати, твоя тілесна людина, і лукавий тобі буде мішати. 30 хвилин – це небагато, повірте мені. Тому що за 30 хвилин, скільки ви погортаєте якихось там сторінок в інтернеті. 30 хвилин в інтернеті – як 2 хвилини. А 30 хвилин на молитві – 30 хвилин на молитві – як ціле життя. Як ціле життя. А особливо на молитві, коли ви не читаєте з молитовника.
Хоча потрібно, можна. Одна велика свята, свята Тереза Авільська, монахиня кармелітанського ордену, в них не пам'ятаю, як були колись, тепер у них по правилу годину молитви особистої ранком і годину молитви особистої вечором. Крім всіх там псалмів, святої меси, в них є 2 години по правилах. Їй було дуже важко. І вона 40 хвилин мала дозвіл, 40-50 хвилин читала духовну книгу про молитву. Духовну книгу про молитву. Вона не читала молитви, вона читала духовні книги про молитву, бо їй було дуже важко. Читаючи духовну книгу про молитву, 30-40 хвилин, решта 10-20 хвилин вона могла відкрити серце на присутнього. Тому я вам пропоную, тобто, цей спосіб, 30 хвилин кожний день, йдете на зустріч в закрите місце, творите умови, ставите таймер, і якщо ви не знаєте, що робити, читайте Новий Завіт, 20 хвилин. Або читайте духовну книгу про духовне життя, 20 хвилин, а 5 або 10 хвилин побудьте в тиші і записуйте думки, які до вас приходять. Тому що коли ви виходите на пустиню, там звірі, там лукавий, і там ангели, і Дух Святий. 20 хвилин ми проходимо через етап опору, супротив, все йде проти нас. Хочеться спати, хочеться не робити цього, все йде проти нас. Але якщо ми цих вірно 10, 15, 20 хвилин побудемо, наприклад, будемо читати духовну книгу або Євангеліє, якщо не на перший день, не на другий, точно в якийсь день ви відчуєте присутність Ісуса, дотик Ісуса, Слово до вас особисто, до кожного. Це моя пропозиція, брати і сестри. Можете прослухати потім цю проповідь, виписати собі цю ціль Великого Посту, зглибити стосунки з Ісусом. Кожний день, 30 хвилин, яким чином. Якщо ви це зробите протягом 40 днів, ви побачите, що це змінить. Я вам обіцяю, це змінить вас дуже сильно. Навіть якщо ви тиждень, 10 днів поборетеся і спробуєте це зробити, ви побачите, наскільки це важко і наскільки ви слабкі в духовному світі. Побачите, наскільки ви слабкі. Але якщо ви поставите собі за ціль рости духовно і зглиблювати свої стосунки з Богом, якщо вам залежить на цих стосунках, то ви вийдете на пустиню, ви поставите собі таку ціль. Ви скажете, та що, я не можу 30 хвилин запланувати в день? Я не можу домовитися зі своїми близькими, зі світом, самим собою на 30 хвилин глибини і тиші вийти на пустиню? Не можу. Домовтесь з собою. Ваша духовна людина дуже хоче цього, а ваша тілесна людина, залежна людина, безбожна людина не хоче цього. Кого ви будете кормити під час Великого Посту, а хто буде постити? Кормити потрібно духовну людину, а на піст поставити стару людину, оту безбожну людину, яка залежна від цих всіх світових впливів нашого серця і духу. Прошу Духа Святого, щоб мене і вас вивів кожного на свою пустиню, щоб ми зглибили і зміцнили наші стосунки з Отцем Небесним, з Христом, в Дусі Святому. Амінь.